друзі, футболі на голову повертається. У нас в гостях сьогодні найкращий молодий гравець України. Гравець з класною зачіскою, з класним кольором волосся, фартовим. Я сподіваюся, так само будеш сьогодні фартовий. Віктор Циганко. Дякую. Динамо – прикольна традиція співати пісні. Новачки співали. Розкажи, хто ви, в кого класний голос. Та, в принципі, все. Ну, хороша атмосфера була, коли пели ребята, і бразильці, і навіть масажист у нас спів. Ну, приятна атмосфера, і я думаю, оно помогает готовиться к таким матчам, да, как вот Суперкубок и вообще к сезону, так что хорошо все было. Да. Ты круто спеваешь? Я? Да нет, вроде бы. Ну, я для себя могу где-то в машине попеть. У мене є прикольна цитата Олександра Зінька, який сказав, що Віктор Циганков співає найгірше, хай не пробуй. Він тебе травив, чи ти десь реально там в збірні щось не той репертуар вибрав? Ні, та ну, в принципі, там тоді пів ще без, Соболь і Шевченко. А, вони тебе потягнули вниз. Да ні, ну, в тому діло, що ну, не сильно ти, може, і слышно було, що хтось виділявся. Ну, йому не понравилось, але це його мнение вже. Ну, він теж так себе співає, цей репчик Саня. Ну, так, да, Саня. У нас є суперечка завжди якась прикольна. Дуже багато людей дивиться нашу програму, от дітей. Давай, якщо ти програєш, проведеш якийсь майстер-клас, там, півгодинки, годинку для якогось підписника, який виграє якийсь дурний конкурс, який ми подумаємо. Ну, давайте, хорошо. Прикольно. Давай, стартуємо. Да. Правда чи брехня? Андрій Лунін – перший український футболіст мадридського Реалу. Думаю, правда. До того нікого не було. Думаю, так. Да. Шева не грав в Реалі. Ні. Це вже взагалі було просто. Перший бал ти набираєш. З почином. З почином, так. Да, бачите, не так важко. Один бал вже є. Краще банка Реала чи стар Динамо? Не, ну, звісно, хочеться грати. Понятное дело, Реалу Мадриду не отказывает. Я не знаю, это тяжелая ситуация, если честно. Ну, действительно, для меня было бы тяжело, потому что все-таки я бы хотел играть, а не сидеть. Ну, я не знаю, какая у него ситуация. Он же, наверное, разговаривал с тренером и с руководством. И он лучше знает, ну, для себя, для своей ситуации. Якщо не берем Луніна, чисто ти. Запрошує Реал, ну ти розумієш, що придеться посидіти. Ну, я же повторюсь, что Реал Мадриду не отказывает, поэтому я не знаю. Я когда Реал. Когда Реал уже и меня захочет, тогда будем думать, а так... Чутки, тебе хотіла Рома, деякі люди говорили, що, в принципі, інтерес реально був. Ти про це чув, чи ти чув і не говориш про це? Ні, я читав в інтернеті, але правда це чи ні, я не знаю, але ко мені ніхто не обращався. Ну, в принципі, імпонує ця команда, і чемпіонат все-таки сильний, тому чому б і не спробувати себе там, я вважаю. Вербич казав, що він до топ-чемпіонату не готовий. От зараз. Чому? Ну, він каже, що мені треба ще рік, два, три, можливо, підняти свій рівень. Ти відчуваєш, ти готовий, чи так само десь треба трошечки ще досвіду здобути? Ні, я думаю, все-таки здесь треба ще набратися опиту, тому що, ну, тяжело все-таки в Європі грати зразу ж з чемпіонату України, да, от, там, наприклад, серію А. Я считаю, тяжело, и мне кажется, надо чуть в Еврокубках поиграть, набраться опыта и с уверенностью уже ехать туда и играть, а не сидеть. Окей, друге питання. Після переходу в Манчестер Юнайтед за добу кількість підписників бразильця Фреда в Інстаграмі зросла на 1 мільйон користувачів. Чи може ось так одразу вирости кількість підписників? Я не пам'ятаю, наскільки, але у нього виросла, да, я думаю, правда. 1 мільйон? Ну, я не пам'ятаю, скільки, але... Тут важливий нюанс. Да. Ну, ти в Інстаграмі сидиш постійно. Ну, я ж не сліжу, у кого скільки підписників. Ведеш статистику Фреда. Ні, не веду. Ні. Я думаю, ні. Ти заплутуєшся. Ну, окей, я приймаю твоє рішення. Ні. Ні. Окей, я маю тебе заплутувати, що ти набрав менше балів. Не розумію. Але поки що заплутувати не вдається, тому що це брехня. Набрав він 130 тисяч підписників. Ну, не мільйон, да. Може, зараз вже є мільйон. Це тобі этого... мільйон набрати важко. Да, хіба ти набереш після нашої програми?
Посмотрим. Коли ти пересилив себе, що інтерв'ю треба давати? Тому що є футболісти «Динамо», які реально ну, бояться та камер, вони втікають, ми за ними біжимо, вони тікають, ну вони швидші. Ну, коли в першу команду все-таки перейшов, то прийшлося давати вже. Тому що ну, це дійсно наша робота. І тому прийшлося. Да. Хто сказав, хто підказав, що ну, пацани, треба спілкуватися? Чи воно десь саме приходить? Ні, само. Я думаю, воно само приходить. Просто, ну, когда чуть уверенности набираешься, да, когда ты только вот с дубля перешел и сразу же с интервью, ну, понятное дело, у каждого будет какая-то неуверенность и боязнь. Кто в «Динамо» найскромнейший, кто наибольше боится? Кто? Шепа, я знаю, не любит тоже. Да и, в принципе, я не знаю. Ну, и я не люблю, да. Ну, ты зараз, я тебе скажу, майже наибольше даешь. И это великий плюс. Ну, это приходится просто. Ну, если бы было мое желание, я бы не сильно там лез в камере и что-то бы говорил. Окей. Слава, крутая штука. В глобальном смысле. Ну, когда узнают, честно, в первое время было приятно, но когда ты хочешь просто прогуляться где-то, да, и чтобы тебя никто не трогал, и люди бывают, ну, понятное дело, они подходят и просят фотографироваться. Ну, нельзя отказать, но иногда хочется просто одному там даже побыть и погулять, и чтобы никто не трогал. Так что это такое. Первое время прикольно, может, а потом... Перші 1000 фото, я зрозумів. Окей, третє запитання. Зідан – єдиний француз, який вигравав Лігу Чемпіонів. Блін, не знаю. Тобто тренеров ще був. Буан, я знаю, но Дешам в зборній. У нас є в грі такий класний метод, яким користуються більшість футболістів, називається наугад. Ти можеш зараз його використати. Арсен Венгер теж француз, але не виграв. Він в фіналі 2006 програв. Блін. Я думаю, так, да, перший. Перший француз? Я думаю. Я не уверен, звісно, але давайте так. Да. Ага. Насправді вигравали Лігу Чемпіонів 12 європейців, один аргентинець, і серед них французів не було. Зідан. Так, да, заробляєш третій бал. Ми говорили, хто «Динамо» найскромніший, хто в «Динамо» найвеселіший, хто реально душа компанії. Ну, був Хачериді і Кум, ну, Гармаш. З ним завжди весело, завжди на позитиві. В принципі, зараз у нас така атмосфера в команді хороша, що кожен може пошутити, і ну, всі підтримують, тому ну, така атмосфера. І я думаю, це правильно, це допомагає добиватися результатів. Як жартує Гармаш? Тому що коли Гармаш підходить давати коментарі, це для нас просто кайф. Тому що він говорить мало, але завжди прикольно. Ну, от те ж саме, мабуть, і у нас, що він завжди якось так смішно розмовляє. Ну, не розмовляє, а позиціонує свої шутки і все остальне. Вербіч казав, що він англійською так смішно говорить. Ну, у нього своє англійське, да. Я не знаю, як він з суддями там намагається розмовляти, ну, своя у нього якась. Коли Гармаш заводиться на арбітрів, на інших футболістів, наскільки важко його зупинити? Тому що дивишся, ти йому кричиш, по суті, ну, нема сенсу. Ну, краще його не трогати. Да. Реально його краще не трогати. Він сам розбереться. В принципі, ну, він емоціонально, він просто хоче виграти, і це зрозуміло, це правильно. Він виходить з настроєм виграти. І так повинно бути у кожного футболіста, я вважаю. Четверте питання. Лобановський 3 рази повертався в київське «Динамо». Ти знаєш, що він йшов. Він повертався скільки разів? 2 або 3, да? Ага. Це виходить, він раз ушов, вернувся, второй раз ушов, вернувся. А може ще третій? А може і четвертий? Ні, ну четвертого, по-моєму, не було точно. Я думаю, 2. 2 рази? Да. 3 рази він не повертався? Я думаю, 2. Ну супер, поки ти йдеш отак. Да? 4 бали заробляєш. Хто для тебе, так би мовити, свій Лобановський? Хто людина, за якою ти можеш звернутися за будь-якою порадою в найважчий момент? Отець, мабуть. Ну, я ж завжди після матчу, ми з ним бачимося, і там, або додому їдемо, обговорюємо ігри, і він завжди може підказати. Звісно, я, може, і не завжди правильно реагую на його слова, але я вважаю, що він багато полезного дав мені в житті. Ти злишся на критику? На його? Ну, иногда да. Ну, просто у меня же тоже свое есть мнение, да. И мы иногда видим по-разному моменты, которые происходят на поле. Но
В принципе, я всегда прислушиваюсь, стараюсь прислушиваться к нему. И что-то беру для себя, что-то оставляю, ну, как своє мнение. Спілкування завжди цікаво, як футболісти спілкуються з президентом. Як ти часто говориш з Ігорем Суркісом? І яке це взагалі спілкування? Ну, в принципе, он заходит после игр, и как такового общения нет, но мы не сильно общаемся, да, то есть он может прийти, поздравить, там, какие-то нюансы обсудить, и все, ничего такого конкретного. Було, що президент заходив в злющі, кричав там якісь розгінерами? Ну, я такого не помню. Ну, при мне так точно. Так страшно було, що ти забув? При мне точно не было. П'яте, останнє запитання раунду «Правда чи брехня». Нещодавно «Зоря» «Динамо» зіграли з рахунком 4-4. Пам'ятаєш, суперматч. Да. Подібного результату не було за всю історію чемпіонату України. Ніколи команда не грала 4-4. Було 3-3, було 2-2, 4-4 – ніколи. Ну, рахунок угадувати треба, я не знаю. Угадувати треба. Ну, ти статистику, в принципі, в голові всю підняли, бач. Ну, «Шахтером» 3-4 грали. Угу. «Зоря» 4-4. А? 3-4. Да, 4-4. Только «Зоря», я помню. Именно мы, «Динамо»? Зоря, или вообще? Вообще, да? Украина любит рахунки 0-0, 1-1. Да, я понимаю. Чи було коли 4-4? Не знаю. Я думаю, нет. Окей. Система наугад тебе поки не відводить. 5 з 5 ти набираєш. Да, серйозно? Да, супер результат. Перший раунд проходиш більше, ніж круто. Супер. Український футбол, перше запитання. Яка назва футбольної школи, де починав займатися Андрій Ярмоленко? Юність, старість, молодість, Динамо. Динамо? Угу. Ну не Київ, я юність. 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 Точно. Чернігов юність. Ну, вроді, я не знаю, але мені так кажется. Не старість. Ні. Не школа старість. Ну, я ні разу не слышав старість. Я завжди слышав дитячі і школу юності. Окей, будемо тебе пізніше розкачувати, правильно. Юність. Три речі, які не вистачає українському футболу. От ми питали вболівальників, цікаво, що думають футболісти. Ну, болельщиків – це в першу чергу, мені кажеться. Тому що без болельщиків тяжело. Ну, хочеться бачити повні стадіони. Тому що, коли приїжджаєш на ігру і бачиш пустий стадіон, ну, зовсім по-другому як-то. Важко налаштуватися? Ну, чесно, ну, понятное дело, когда весь стадион, то даже не надо настраиваться, мне кажется. Там. Они сами как на крыльях тебя несут. А вот когда пустое, ну, это проблематично. Ще дві речі. Глядачі. Більше зарплати футболістів. Ні. В принципі, для мене, як основне, це вот то, що болельщиків нет. Вот это самое такое обидное. Кажуть, Динамо зараз фінансово не дуже. Ти прийшов до нас підробляти тут на програму за великий гонорар. Я не знаю, я ігрок, де я грати. Як з фінансами, то вже інші люди. Окей, окей, давай зарплату потім тобі видамо. Наступне запитання. За яку професійну команду грав Ігор Циганик до того, як стати телеведучим? Динамо, Карпати, ФК Львів, ніяку. Ігор Циганик – відомий в минулому футболіст, можливо. А может и нет, да? Может, я не помню просто. Я думаю, никакой. Ага, матч «Динамо» ты не дивився, який Ігор Циганик. Забивав через себе три. Ні. Ніяка. Ну окей, передам це Ігору Циганику. Насправді Ігор Циганик грав в команді, вона називається «Ніяка». Угадав, да? Да. Легенькі запитання поки що ти пройшов, далі буде тяжче. Да, ну хоч так. Футболісти багато заробляють. Найбільший подарунок, який ти робив собі, найбільша витрата. Себе? Так. Да. Те, що ти взяв таксі до нас, мене рахує. Ну, от я одразу про це подумав. Машину, так, да, себе купив. Крута машина? Ну, не жалуюсь, мені подобається. Ланос? Ну, лучше не треба називати, тому що я ж говорю. У нас люди. Только одну плоху ігру видав, одразу вспоминають, на чому ти їздиш і як живеш. Ну, це діло кожного, в принципі. Та ні, ну, в принципі, я бачу, ти приїхав на Ниві, я не сказав би, що там супер машина. Ну, я теж так думаю, да, звичайна машина. Я ж говорю, я себе не сильно бавлю, в принципі, мені нічого такого не треба. То, що я заработаю, я розумію, що цих грошей може ще не вистачити на всю життя. Тому що після футболу треба, ну, оставити щось для себе.
для жизни. Поэтому, ну, я сейчас понимаю, что мне не хватит, поэтому еще очень много надо работать. Ты не мажор, слава Богу. Нет, в принципе. Третє запитання. Яка назва телепрограми, де працює ведучий Віталій Кварцян? Зараз він запустив мега-шоу. Ну, як мега-шоу. Коваль – це ж Чикаго. Коваль – 6 букв. Чикаго – 6 букв. Чому Чикаго є команда? Хокейна, баскетбольна, футбольна. А в Ковалі що, думаєш, менше грошей, Юра? Ні. Я думав, Чикаго менше, ніж в Ковалі. Шоу. Угу. Воно називається «Тайм з Кварцяним». Пекельно роздягальне, крик душі, Волинь моя, краса моя. Ні, тут треба вигадувати, я вже... В тебе є підказки. Точно не знаю. 50 на 50, підказка від мене, дзвінок друг. Я думаю, перший «Таймс Кварцян». «Таймс Кварцян». Ну, я так думаю. Угу. Тому що було б странно, якщо б воно... Ні, ну це странно. Це... Болельщики, в принципі, могли таке названня придумати. Ну... Я думаю, що він би так не назвав. Угу. «Таймс Кварцяном», я думаю. І варіант «Таймс Кварцяном». Я так думаю, так. Да. Окей. Пекельна роздягальня. Звучало дуже круто, але правильно «Таймс Кварцян». Ще одне було таке середнє запитання, далі піде дуже важке. Угу. Щоб ти не розслаблявся. Через що ти востаннє бісився, від чого у тебе був крик душі? В принципі, коли... Ну ладно, коли я тебе запрошував на програму, тебе задовбував, це був крик душі? Ні, ні. Далі? Ну, неприємно було, коли в кубки проіграли, в принципі. От тоді якесь таке... Не розчарування, але... Такое время странное было, что вот после этого неделю, две где-то, ну, как-то тяжело было. Не то, что там, ну, понятное дело, у нас еще впереди, я уверен, много финалов, но просто 2 года ничего не выигрывал, и очень как-то так нахлынули эмоции, да, ну, неплохо, конечно, но... Ладно, не, ну, пустые фразы. Не. Ну, вот, не крик души, но вот как-то так. Пока да. Она раздевает. Да, да. Коли останнє плакав? Блін, не пам'ятаю. Чесно. Ти зараз думаєш, він врет по-любому. Ні, чесно, давно. Я не пам'ятаю, когось Динамо запитував, кажуть, після програшів там буває ридає, піврозлягає. Ну я ні, я після програшів ні разу не плакав. Ну, понятне діло, що настроєння взагалі ніякого, ну, що прям до сліз. Найважчий момент кар'єри для тебе? Був якийсь такий переломний момент, коли реально було, ну, дуже непросто. Да, были. Ну, я не хочу, честно, вспоминать. Просто это все обсуждают и всегда обсуждали, поэтому. За что, за твои травмы? Ну, да, да. Я не люблю этот период в своей жизни, но, слава богу, он прошел, я надеюсь. Как ты выбрался? Ну, просто цікаво. Постепенно. Ти ж не один такий, знаєш, коли там талант є, травматичність. Ну, да, да. Що просто треба? Треба, не знаю, екстрасенси, якісь там магі вуду, чи треба реально ну, якась там підготовка? Ну, були і такі мислі, в принципі. Були. Екстрасенс? Ну, таких, да, людей предлагали, но я сказав, що сам все преодолею. Так що, ну, я надіюсь, все закінчилось, тому що це всі обсуждали. І, в принципі, много футболистов получают травмы. И постоянно он, тот же Косорова, да, 2 года не играл вообще. Ну, бывают такие периоды у футболиста, и это самое страшное, потому что действительно ты вроде бы от одной вылечился, и уже сразу вторая, и ты не понимаешь, а что же происходит, почему так. Кому належить фраза «А голи придут и много»? Кто ей сказал? Олег Блохин, Олександр Гладкий, Дмитро Хльобос, Андре. Хороша фраза. Без поняття. Ну, питання важке. Якщо ти не знаєш, не просто. Є підказка від мене, дзвінок 50 на 50. Давай тебе. Окей. Цю фразу сказала людина, футболіст, який не забивав за Динамо. Це підказка, яка не вказує конкретно, але... Прибирає когось. Так, ще раз. Блохин. Блохин. Хльобос, Гладкий. Андре. Хто забивав? Хльобос забивав, Блохин забивав. Угу. Андре, не пам'ятаю. Бразилец? Лишаються двоє. Гладкий не забивав, по-моєму. По-моєму, Гладкий. Угу. Голи придуть і много, Олександр Гладкий. Я автор думаю, цієї да. цитати. Да, ні? Я зраховую. Да?
Гладкий. Ну, так. Я просто переживаю, тому що легкі тобі запитання підібрав. Ти набираєш один бал, у мене є класна фотографія. Яка? Та провокатори, такі провокатори. Твій бро. Да. Як переживати той момент, коли, в принципі, людина каже, що я лишаюсь, а потім стається так. Тому що я Морайса не скажу, що дуже добре знаю, але з ним не раз спілкувався. Он класний хлопець, але... Як чоловік, він класний, так, да, согласен. Поэтому, ну, жалко, що і як футболіст, як чоловік, він нравился і на тренировках помогал постоянно. Ну, жалко, что, конечно, перешел. Но это его выбор. Это его футбольный путь, и я считаю, что... Просто я бы так не сделал. И я уверен, многие из наших ребят не сделали. Но он, в принципе, тоже не украинец, да, он бразилец, он приехал на заработки. И он принял такое решение. В принципе, я ничего такого добавить еще не могу. Перша думка, коли читаєш новину, Морайс приходить в Шахтар. Ну, начебто вже всі про це сказали, що ну, да, він принципі... не перейде, і тут оп. Ну, понятно, було удивлення, но... Трагедію прямо із цього ну, ніхто не робив. Да, хороший футболіст, і... За Динамо багато матчів отыграв, да, з капітанською пов'язкою. Цілував емблему, ну, це його вибір, в принципі. Я не знаю, я нічого більше не можу додати. Морайса критикували, в принципі, заслужено за цей перехід. З іншого боку, його так вбивали в коментарях, ну, не знаю, мені його шкода. Да? Ну, я сьогодні теж чуть почитав, що там доходить навіть до того, щоб там він раком заболів, да? Ну, це перебор, мені кажеться. Я не розумію такого. Понятне діло, це футбол і перейшов із одної команди в другу, ще й в какую, но все-таки надо как-то чуть уважать человека, а не вот так вот желать. У него есть семья тоже, у него есть дети. Я не думаю, что им приятно это читать. После суперкубку руки потиснули, поговорили? Да, чуть-чуть, да, говорили. Что я сказал? Выбачьте, по-своему. Не, ну мы об этом не говорили. Так, пошутили над, ну, над своими все. С Мураесом будешь когда-то футболками менять? Я думаю, время пройдет, и все это утихнет, да, и почему бы не поменяться. Потому что как человек он мне очень импонирует. Згоден. Наступне запитання – це фотозапитання. Кого ось таким банером провели вболівальники Динамо? Стрибітель? Угу. Так проводили Риброва, Шацьких, Рінкона або Леоненка. Давай Леоненко. Леоненко. Забив за Динамо 142 м'ячі. Ну, я не знаю, ну, я думаю, Леоненко. Окей, зараховую, і нарешті ти доєднався до людей, які в нас говорять неправильно щось. Да. Тому що це Максим Шацький. Максим Шацьких, 142 м'ячі, він забив, по-моєму, найбільше за Динамо. Він ребро в чемпіонаті там рівна кількість голів ну, найбільше. Ну, це я знаю, так. Да. Да, називали винищувач Макс і такий йому зребений бал. Світовий футбол, перше запитання. Це так само фотозапитання на логіку. Ось у нас такі логічні завдання. Що об'єднує ось цих двох людей? Фамілія. Бейл. Ну ти краса. Я показував це в редакції про футбол, але мене дивилися як на дурня. Да? Серйозно? Да. Ну не всі ну, Бейл, деякі люди. Да. Крістіан Бейл і Гаррет Бейл. Бетмена іграв. Так, да, супер. Який твій улюблений фільм? Тому що дивився, ти часто з кіно робиш фото, закидаєш в інстаграм. «Звездные войны» — мои любимые фильмы, да. Угу. Ну и «Марвеловские», я люблю фантастику. Прикольно. Останній фільм, який тебе найбільше вразив? Я просто столько фільмів смотрю, что я даже... Багато не... дивишся? Да, да. Я думав, ти згадуєш, що ти останнє дивився. Да, ну... Ну, последний фільм, на котором я був, «Небоскреб», вот этот, который идет угу. сейчас. И он мне тоже понравился, но прям, чтобы вау сказать, то язык не поворачивается, но... Могу сказать, что мне последние «Звездные войны» не понравились. Таке, да? Да. Раньше были поинтереснее. Якби запропонували зйомки в якомусь фільмі? «Звездные войны». Знявся? Кого? Ну, джедая какого-то. Ну, мне нравится. Мне просто очень нравится этот фильм. Поэтому...
Меня с детства подсадили на него. Меня отец смотрел, и я в детстве тоже постоянно. Я не знаю, каждый фильм, наверное, каждый эпизод по раз 20, наверное, посмотрел. Окей, «Зоряні війни». Так, це варіант, ну, прикольний, але важкий. Якби українці, які тобі запропонували участь в фільмі, то знявся б, чи було б страшно? Та, в принципі, чому б і не спробувати, я вважаю. Везде можна спробувати. Друге запитання. Ця команда жодного разу не вилітала з Бундесліги. А цього року це сталося. Хто з них покинув вищий дивізіон вперше? Кельн, Гамбург, Вольфсбург, Фрайбург. По-моєму, Гамбург. Німецька Бундесліга, ти дружиш, дивишся? Рідко. Чи почув ці команди вперше? Ні, я думаю, Гамбург. Я зраховую Гамбург. Угу. Піп! Правильно. Правильно, так? Да? Так, правильно. Гамбург вперше вилетів за більш ніж 50 років. Угу. Читав, тебе свого часу не взяли в Шахтар, але не зрозумів до кінця, через що. Ну, поведіння як-то футболістів не понравилось, коли я приїхав туди. Какая-то атмосфера така странная була. Я вроде бы приехал в «Шахтер», а как-то все свысока смотрят. Ну, это мне не понравилось, действительно. Было такое. Да и вот были две контрольные игры, и у меня не сильно выходило. Ну, то есть, как-то, знаешь, оно внутри тебе подсказывает, это твое или не твое. Вот я понял, что это не мое. Вот через две недели я поехал в Киев, и мне вот все понравилось. И отношения футболистов, и сам город, да, и тренер. Тобто, ну, я почував, що це моє, дійсно. Супер. Третє питання. Раніше вони були грізною футбольною силою. Двічі вигравали срібні медалі чемпіонату світу. А ще вони забили найбільшу кількість м'ячів в одному матчі чемпіонату світу. Що це за збірник? Бразилія, Угорщина, Словенія, Македонія. Думаю, Венгрі. Вони були раніше суперзбірник. Відказок не береш, а зраховую. Третє питання. Окей, в тебе були підказки, але ти чогось вирішив ризикнути. Але зробив правильно. Ну, мені просто кажется, що да. Я помню, где-то читав, що я не помню, який счет. 10, да, було? 10 голів забило, 10-1. Вот, вот, 10-1, да. Окей, я дивився, що ти постійно граєш в FIFA. Поясню, як постійно. Ти купляєш диски, як мінімум, фотки, все він стій. Да. Над мною поїздівались недавно. Я жив з Саней Андрієвським. Угу. И мы с ним много играли, и там один матч такой не очень приятный был. Так что, ну, он хорошо играет, я знаю. Ну, он играл с Чети на сборах, он его выиграл. Як закінчився матч, які команди? Розкажи про цей сором. Ну, это последняя игра была, и уже я 2-3 пропустил, и уже не хотелось играть даже, поэтому... Он мне, по-моему, 7 или 8 накидал. Джойстики летают? Ну, нет, я еще ни разу не кидал джойстик, ну, понятно. Кидал? Ну, при мне точно нет. Не в тебе? Нет, не видел я такого. Рейтинг FIFA, який би ти собі дав? Надеюсь, что 70 заслуживаю. О, надеюсь. Уже ближче, 75. Ну, 70. Четверте запитання. У 1993 році Федерація футболу Албанії заборонила своїм гравцям обмінюватися футболками із збірною Іспанії. Чому? Через міжнародний конфлікт. 93 рік. Через... Червоний... Ще в живих не був. Я теж. Через червоний комуністичний колір форми. 0-8 у попередній грі. І дуже по ним це вдарило. Або не могли дозволити витрати на нові футболки. Вопрос такий. В живих реально не було ще. Я теж, але це питання знайшов. Ніколи навіть об цьому не слышав. Ну, тут тебе є... Ну, подсказка. В тебе є дві підказки, так? 50 на 50, один на другу. Давай 50 на 50. 0-8 у попередній грі не могли дозволити витрати на нові футболки. Блін, я теж це собі думав. Думаю, футболки все-таки не могли себе... Не могли собі купити, да, футболки, да. Тому сказали, пацани, ну, не, я так думав, ну, ладно, там, кожен проігрує, да, ну, футболки мені, я це на це вже... Варіант, чесно кажучи, так, брідовенький. 0-8? Правильно. А, да? Да. Я не знаю, чи ти наугад, но система наугад тебе пока... сьогодні супер, да, працює. Ну, як і у всіх. Фото, яке так само ти любиш з фотографії. Що це таке? Це прикол був. Що це таке? Та я був в Варшаві у своїх друзів, і була Роза, і пацани пошутили, давай сфоткаємося. Да. І пацани підписали і холостяк. І холостяк же, да, і давай сфотографуємо. Ну, як-то воно так зайшло.
Окей, три відомі дівчини, які тобі подобаються. Твій типаж. То, що нас дивляться теж дівчата, ясно, що всі будуть писати в коментах. Як ви красавчик, прийшов. Ну, зачем такий вопрос? Ну, з цих, з Вікторії Сікрес нравиться, да. Нічого себе, ти зайшов здаліка. Да, Скрайвер, там Жозефін, Скрайвер. Угу, я зроблю, що я знаю. Я тебе покажу потім. Ще дві треба, да? Да, ще дві. Не знаю, ти смотрел «Безумный Макс»? Да. Там рыжая была такая. Ну, если брать, да, вот одну там русую, одну рыжую. Так, вот, тут будет фоточка оттуда. Да, да. Я тебе покажу потом. Хорошо. Ставишь ее. С «Безумного Макса» и третья. Алла Пугачева. Не. Раташковский нравится. Эмили Раташковский. Знаешь? Актриса. Да, да. Ну, вот ладно, давай ее третью. Окей, пятое запитание. Якби доля склалася інакше, Гаррі Кейн міг бути футболістом іншого клубу, як і ти. Арсенал. У які? Я пішов. Ладно, міф, що футболісти не найрозумніші, скажімо так. Ну, всі спортсмени не розуміють. Ну, да. Міф правдивий чи це фігня? В інтерв'ю там часто, да. От. Ошибки якісь в словах, і сразу думаю, о, він тупой, значить, не вміє розмовляти. Ну, кто-то просто не любит на камеру, он волнуется. Я тоже не сильно люблю на камеру, честно, я же говорю. Буває таке, що говориш інтерв'ю, щось говориш, говориш, а потім закінчиш, думаєш, блін, що я сказав? Ну, буває, да, бували, пропадали мысли, поэтому. А потім журналістам, знаєш, як важко, думаєш, що ти сказав? Ну, так значить, не надо это виставляти. Ви виставляєте, і потім всі сміються з того чоловіка. Супергра. Граємо? Ну, конечно. Давай. Він найкращий бомбардир в історії Суперкубка України. До того грав в цьому турнірі в складі різних клубів. Які в тебе є варіанти? Хто грав там і там? Рібров, Шахтів спочатку, потім Динамо. Не знаю, ну от єдинственна кандидатура поки він. Хто ще мог? Ну хто? Жуніор, гладкий, Рібров, значить, нет, тому що уїхав в Англію. Горять 5 балів. Да, да. Та тому що вопрос взагалі не легкий. Ні дзвонка, нічого не, да? Ні дзвонка. Це подстава, це чиста подстава. Де будеш проводити майстер-клас? А я буду, да, якщо зараз не відгадую, буду. Я бачу, ти дуже хочеш. Не хочу. Короче, я так понял, хто ти із цих двох. Ну, подскажи. Скажем так, можливо. Давай гладкий. Олександр Гладкий, з Балав Суперкубу не бієш. Да. Давай. Все, я зараховую. Да? Вітя, Вітя. Тебе було 5 балів. Ну хто? Хорошо. Окей, давай згадувати, хто міг бути. Міг бути Мораєс, міг бути Гладкий, міг бути, да, умовний Безус, якщо фігню сказати. Ти провтикав в тому, що це було насправді дуже-дуже просте запитання. Ну, то логіка, вірш, це логіка у мене. Це було реально просте запитання, ти себе брав раніше наугад, важкі питання ти вирішував, тут ти... Облажався. Облажався? Ні, не облажався, ти правильно сказав, Саша Гладкий забив 4 голи. Я тебе вітаю, ти вимучав. Це останнє питання. Ти набрав реально тут, ну, багато балів. Рахуємо бали Віктора Циганкова. Сьогодні у нас супер подія, тому що у нас є ще один фаворит Віктор Циганков, який набирає 28 балів і показує, що він сьогодні... Футбольний на гол. Тепер футболочку, яку ми комусь розіграємо, тому що майстер-клас ти проводити не будеш. Так. Да. Отмазався. Супер. Супер. Ну, красава, 28. Ну, з Рібровим міг, конечно, прогоріти. Міг. Ну.